Більше 45 тисяч ветеранів війни в Одеському регіоні отримали щорічні разові виплати та грошову допомогу до 9 травня. В обласному департаменті соціальної та сімейної політики відзвітували, кожного року виплати зростають на 7%. Цьогоріч ветерани отримали від держави від 1 до 3 тисяч гривень. Крім того, на державні програми із забезпечення житлом, пільг на комунальні послуги та безоплатний проїзд у регіоні виділили декілька сотень мільйонів гривень. Так, безкоштовно міським автотранспортом переміщуються 70% пільговиків. Бюджету такі перевезення коштуватимуть 15 мільйонів гривень, а на внутрішньообласні маршрути виділено 2,5 мільйони. Відповідно до програми обласної комплексної соціальний захист населення Одеської області, також закладені відповідні кошти, як додаткові соціальні гарантії. Це виплата до 9 травня для учасників бойових дій та інвалідів Другої світової війни у сумі 3 тисячі гривень. Щомісячні стипендії у сумі 2 тисячі гривень для фронтовиків Другої світової війни. Щомісячні стипендії для інвалідів воїнів-інтернаціоналістів. Причому в цьому році значно збільшились ці виплати. Для інвалідів першої групи з числа інвалідів війни ця виплата становить 2 тисячі гривень в місяць. Для учасників бойових дій та інвалідів другої-третьої групи ця виплата становить 1 тисяча гривень в місяць.